Вітання, шановні підписники! Сьогодні 2 квітня 2024 року, весна, сонечко, чудова погода, і я відправився у пошуку зморшкової шапинки. Уже, в принципі, такий період, коли шапочка в наших краях дійсно з'являється. Декілька днів назад я був тут на розвідці і вже бачив маленькі плодові тіла. Тож, думаю, сьогодні шапочки підросли і зможемо показати вам класний врожай. Залишайтеся з нами. Ходити будемо ось тут. Як бачите, все дуже живе, симпатичне. Осики, берези, є тут і верба. Досить волого. Ідеальне місце для пошуку цього весняного гриба. Ось таку сьогодні гарну галявинку шапинок я знайшла. Вчора в мене в коментах запитували, де моя здобич від тихого полювання? А моя здобич сьогодні. Ось такі трофеї. І це тільки початок. Чудові шапочки. Тут, бачиш, вони ще й вищі. Ще вищі є. Вони ідеальні. Будемо шукати в цій місцинці, звісно. Але це не єдина локація. Я думаю, що потім ми змістимося дещо далі і добудемо чудові шапинки і там. Шапочка зморшкова, деноменально назва в неї Верпа богеміка. Смачний грибочок, який можна готувати практично усіма відомими способами. Шапочка підійде як для смаження, особливо класно виходить на вершковому маслі. Також з неї можна готувати всілякі жульєни, можна маринувати, і я знаю, її навіть сушать. Єдиний момент, який важливо знати, шапинка потребує обов'язково попереднього відварювання. Особисто ми відварюємо 10-15 хвилин, потім цей відвар зливається, грибочок миється, і далі ми його готуємо вже за смаком. У дорослих шапочок ніжка, вона вже, як бачите, досить низької якості, і, скажімо, оці частинки ми відрізаємо. Тобто у молодих шапочок залишаємо все плодове тіло, у більш старих цю частину ніжки зазвичай видаляємо. От, в принципі, така невеличка інформація. Сьогодні попадаються як і крупні плодові тіла, так і зовсім малюки. Дивіться, як класно, друзі. Ідеш собі тут. Все починає оживати, зеленіти. Весна є весна. Пташки співають, не знаю, чи чутно це на відео. Дуже живе місце. Мені тут дуже подобається. Ну, скажу так, це одна із 5 чи вже 6 локацій, де я знаходив шапинку. Думаю, ще встигну побувати і в інших місцях. Така у нас природа. Ось ми дещо змістилися нижче. І, ну, можна сказати, та сама місцинка, але все-таки дещо далі. І от тут теж будуть шапочки. Дуже цікаво шукати, тому що їх не завжди видно. Вони так ховаються.
Бачите, наче нічого нема, а потім отсюди дивимося, а там стоїть. Що такі теж досить уважний пошук, коли вони ще не дуже високі і багато невеличких їх не дуже видно. Тому доведеться потрудитися, але від того пошук не менш цікавий, як зазвичай. О, ще одна полянка. Так. Тут ще два грибочка. Складай до кубки, щоб показати людям. Хто куди, а ми весною по гриби. Це точно, хто куди, а ми весною по гриби. Бачите, яка цікава місцинка, всілякі горбики тут у нас, що хочеш. Так, а ну подивимося, що тут у нас. От бачите, на одному квадратному метрі, скільки? 6 шапочок, так? Так. 6 шапочок. А бувало таке, що 26, бувало і 30. Може пощастить, може ні, але так чи інакше кошик свій добуде. Поки що погода сприяє росту. І ось маленькі грибочки. Бачите, скільки? Саме класне, шукаєш їх і попадаєш ще на всілякі квіти цікаві. Не знаю, хто це в нас. Схоже на якусь лісову фіалку. Не факт. Але від цього вона не менш гарна. А ще я вам скажу, що взагалі ходити от у пошуку грибочків дійсно дуже класно зранку. Чому? Тому що ще у вас більше сил. От. І, в принципі, якщо раніше встати, можна більше і довше виходити. Бували в мене ситуації, коли і в обід ходив, і під вечір, тому що не встигав або не вистачало часу, але все одно самі класні походи, такі як сьогодні. Зранку, тиша, і якось все сприяє. Ось теж весняний грибочок цікавий, сверхкасцифа. Буває, трапляється досить масово, дуже симпатичний грибок. От. Червоненький. Взагалі колір може теж мінятися в залежності від місця зростання. Бувають вони і світліші, траплялися. Взагалі їх вживають. Ну, за смаковими якостями я не скажу, що він якось виділяється, тому що смак мало виражений. Але так чи інакше, цей гриб теж може бути цікавим для пошуку. Я збирати не буду їх сьогодні. Сьогодні ціль шапинки. І взагалі вам скажу так. Більше за все я люблю, коли шукаю якийсь один конкретний вид. Чому? Тому що менше плутанини. Ну, от скажімо, сьогодні ми шукаємо шапочку. Там у нас є певна дата, певний день під це. От, потім ми зробимо для вас цікавий сюжет уже про якийсь інший вид зморшкових, а саме про конічний або високий і так далі. І буде по сюжету про кожен вид. Не буде, скажімо, все одразу в одному фільмі. І тим цікавіше буде, і якось воно буде диференційовано, і можна буде тематично подивитися кожен окремий сюжетик. Ну і, до речі, шапочка тут теж є. Я от тільки присів і почав помічати одразу, що
І тут шапочки маленькі, он, ховаються. Так що діло йде. Ну що, шановні підписники, шапочки знайдено, задоволення від походу є, настрій чудовий. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мій контент. Дякую за те, що дивитеся ці відео. Залишайтеся зі мною.